що ж, як і обіцяли, гості вже в студії. Олена Гойман, керівник проєкту згуртування громади міста Миколаїв. Миколо, доброго ранку. Ну що, я не дарма сказала, що співають усі. 21 квітня стартував цей музичний марафон. Розказуйте нам про всі подробиці, про всі деталі, будь ласка. Такого ще в місті не було, правильно? Правильно говорити, такого ще в місті не було. 21 квітня в центрі міста стартував перший музичний марафон «Миколаїв співає на Соборній». Всі, хто бачили, всі, хто читали або були присутні, знають, що захід проходить у форматі караоке, під час якого будь-хто з миколаївців може проявити свої вокальні здібності, показати свій творчий потенціал всьому Миколаєву прямо ось так от в центрі, можливо, навіть підкорити. Тобто, давайте так, тот, хто ще не був, не бачив, стоять колонки, стоїть мікрофон і будь-хто бажаючи може підходити і співати. Насправді трішки по-іншому. Розказуйте, у нас проходить наш караоке в такому форматі, як всі знають, караоке на Майдані, відоме шоу. Приблизно десь в такому форматі проходить і наш захід. Збирається публіка, аудиторія, приходять містяни, гості міста. Минулого разу були навіть гості міста, з міста Вознесенська дівчинка. Ось збираються всі. На початку самого марафону всі миколаївці починають виконувати разом з ведучим якусь вокальну композицію. Загалом ми обираємо якусь таку народну українську всім відому пісню, якусь, можливо, жартівливу, запальну, де можна пожартувати, поспівати. 21-го, я знаю, «Червона рута» була, якщо не помиляюсь. «Червона рута», так. Да. «Червона рута», всім відома, улюблена така композиція. Разом з ведучим всі виконують цю пісню, співають. У нас організатори, які десь збоку бачать все, спостерігають і слухають. Ось, і ведучі обираємо таким чином чотирьох виконавців. П'ятий виконавець вже вибирається з народу. Тобто, наприклад, якщо під час першої вокальної пісні з ведучим були такі дуже активні вокалісти, які себе проявили або дуже гарно співали, але все-таки вони не потрапили в четвірку, то тоді ж глядачі мають можливість обрати того саме п'ятого виконавця, який і стане тим учасником останнім, і буде боротися за участь у фіналі. Ось. Після так. цього нашим учасникам ми даємо можливість обрати вокальну композицію. Ми надаємо у них каталоги. У нас є каталог сформований, мінуси, тексти, все це підготовлено. Вокалісти... Які саме пісні входять? Пісні входять абсолютно різноманітні. Тобто це естрада українська, тобто відомі якісь композиції, будь-що. Якщо, наприклад, в нашому каталозі немає такої пісні, яку вважає виконати наш співак, тоді ми пропонуємо йому знайти, і ми йому знаходимо безпосередньо. Це все ми забезпечимо, оперативно працюємо над інформацією. Бувають такі випадки, і ми в умовах про це прописували, що будь-хто з учасників може прийти зі своєю фонограмою, зі своїм мінусом. Тобто у нас були такі учасники, які готувалися безпосередньо прийти на перший марафон і заспівати. Тобто в них був свій матеріал, і, звісно, клас. Це було, скажімо, і їм зручно, і нам усім. Тобто вони були готові на 100%. Ну, дивіться, якщо на тому форматному шоу, ну, на якому трішки взяли ідею, там голосують за допомогою грошей. Я трішки упустив момент, з допомогою чого вибирають переможця у нас? У нас обирають переможці за допомогою різних кольорових фішок. Ми розробили спеціальні такі фішечки, які роздаються перед самим фіналом усім глядачам, присутнім на цьому заході. Так як у нас проходить взагалі цей марафон в рамках проєкту згуртування громади міста Миколаєва, Миколаїв Микола, що впроваджується міжнародна організація з міграції за фінансування Європейського Союзу. Тому цей захід абсолютно безкоштовний для городян. І ми, скажімо, проводимо все. Європейський Союз нам дав таку можливість проводити такі заходи і такі проекти, які згуртовують громаду безпосередньо в центрі міста. Напевно, що там вони проводять часто такі конкурси, да? Якщо подали нам таку ідею, чи це виключно була ваша ідея, от ваші думки, започаткувати таке у нас в місті Миколаїві? Це було виключно наша ідея. Клас. Така, скажімо, працювала команда над формуванням плану. План заходів, який буде реалізований саме в рамках цього проєкту, довго думали, планували, хотіли зробити щось таке цікаве в місті, те, чого ще не було, тобто ті формати, які не використовувалися. Можливо, трішки він буде, ну, він новий і є, він десь були страхи, що, можливо, щось десь не вийде, але спробували і побачили, наскільки пройшло багато молоді, наскільки люди зацікавлені в таких заходах, що їм навіть мало, тому ми готові йти далі. В нас, тим паче, три етапи ще попереду. Ну, чому так, ні? Да? Тому що наскільки полюбляють такі формати, що я знаю, деякі люди навіть до Києва спеціально їздять, щоб взяти участь у такому проєкті. Але я знаю, що ваш марафон, він має часові рамки. Буде продовжуватися 28 квітня, так? От розкажіть про це. 28 квітня пройде вже другий етап. Точно в такому самому форматі прийдуть вже, я думаю, нові глядачі,
нові учасники, які зможуть поборотися за звання кращий співак Миколаєва. Нова буде пісня, перша, яку виконують. Ось, і ми зможемо поспівати знову ж таки і обрати переможця. Угу. А заключний етап, шостий, уже визначить суперфіналіста нашого заходу. Тобто це буде в травні, правильно? 6 травня, я знаю, буде заключний гала-концерт, правильно? Заключний гала-концерт так. За участю всіх учасників, які приймали участь в попередніх етапах, і буде суперфінал, де переможці 4 етапів будуть змагатися за звання кращого співака нашого марафону. Слухайте, кльово, дійсно, дуже цікаво, а чи будете у вас бажання ще повторювати, от, наприклад, там в червні, от, я ж не думаю, що це одноразовий такий форматне шоу, ще обов'язково буде повторюватись, так? Чи ви вигадаєте щось інше? От зараз хочу, до речі, відійти від марафону, декілька слів про вашу цю громаду міста Миколаїв Микола. От ви будете нас ще радувати якимись ідеями? Справа в тому, що заходи, які ми зараз запланували, які ми проводимо, вони у нас проходять в рамках проєкту, який триває 9 місяців. І саме проєкт закінчується в червні. Марафон запланований якраз по травень, і цикл заходів різних напрямків закінчується в червні. Але безпосередньо, якщо містяни, якщо городяни виявлять таке бажання, будуть пропозиції продовжити такий захід, такого формату, ми не проти абсолютно зробити, якщо це буде на користь всім нам, якщо людям подобається, якщо людям це потрібно. Ми тільки за. Я вже читала доволі багато коментарів глядачів, вони просто в захваті. Від цього дуже активна молодь була. Залюбки всі брали участь, і ми вам хочемо подякувати за це завжди. Це сподобалося нашим містянам, і я думаю, що будемо продовжувати традиційно це. Дякуємо вам. Тож, 28 квітня о 15:00 в Каштановому сквері всіх запрошуємо взяти участь у марафоні. Співаємо всі караоке на Соборній. Проявіть свої таланти. Як не найкраще, змога для цього. Правильно? Правильно. Дякуємо вам. Олена Гойман, керівник проєкту згуртування громади міста Миколаїв Микола, розповіла нам про співочий марафон в нашому місті. Це нонсенс, такого ще не було.